Зараз вас чекає цікава, корисна, як на мене, досить весела вправа. Сядьте так, як вам зручно, перевірте, аби у вас не були напружені плечі, можете їми так порухати, похитати головою, бо дуже важливо, аби ваші плечі та ваша шия були розслабленими. Тепер зробити треба наступне. Я спочатку проговорю, а потім ми разом це зробимо. Вам треба буде заплющити очі і уявляти, що на ваше обличчя, я буду говорити, куди саме, сідає муха. І вашим завданням буде за допомогою м'язів обличчя цю муху зігнати. Ну ось, наприклад, якщо зараз я уявлю собі, що муха сіла мені на носа, то я буду рухати м'язами носа, але я не знаю, чомусь в мене не рухається нос від того, але я намагаюся зараз. Якщо ви не помічаєте, що я намагаюся рухати носом, то це ви просто не помічаєте. Я намагаюся це робити. Потім давайте уявімо, що муха сіла на лоба. І вам якось треба рухати м'язами лоба, чи думати, що ви ними рухаєте, для того, аби ця муха полетіла геть. Але, як ви знаєте, муха завжди повертається на місце свого злочину, і потім вона, наприклад, може сісти на іншу частину вашого обличчя. Далі ви робите те саме. Намагаєтеся, рухаючи м'язами обличчя, муху зігнати. Зараз пропоную вам це зробити. Ви закриваєте очі, і далі я говорю вам, куди сіла муха, а ви намагаєтеся її зігнати виключно за рахунок м'язів обличчя. Не можна вертіти головою чи зганяти муху руками. Спробуємо? Заплющуйте очі. Починаємо. Уявіть собі, що муха сіла вам на верхню губу. Намагайтеся зігнати муху. Вона не хоче летіти, вона повзає по вашому обличчю. І ось вона полетіла. Тепер уявіть собі, що муха сіла на вашу ліву бров. Ви намагаєтеся її зігнати, рухаючи бровами, але муха поки що сидить на вашому обличчі. Тож продовжуйте намагатися її зігнати, рухаючи м'язами обличчя. Вона полетіла, але повернулася і сіла на вашого лоба. Намагайтеся її зігнати. Вдалося. А тепер вона повернулася на вашу праву щоку. У вас добре виходить. Муха відлетіла, але знову повернулася і сіла на ваше підборіддя. Спробуйте знайти ті м'язи, рухаючи якими ви проженете муху. Добре, вам вдалося, але муха знову сіла на ваше обличчя і цього разу на ліву щоку. Ви знаєте, що робити. Намагайтеся її зігнати, використовуючи лише м'язи обличчя. Вам вдалося. Але муха повернулася на ваше праве око. Ви знаєте, що треба робити. Так, рухати м'язами обличчя для того, аби муха полетіла. Я поки що бачу, що вона досі сидить на вашому правому оці. Тож продовжуйте свою працю. Ось, полетіла, але сіла на ваш ніс. Спробуйте віднайти ті м'язи на вашому носі, рухаючи якими ви зженете нестерпну муху. Так, продовжуйте. Муха
полетіла. І, здається, вже не прилітає. Зараз я подивлюсь. Так, немає мухи, полетіла геть. Тепер відкривайте очі і зробіть наступне. Візьміть долоні і розітріть їх. Так, щільно-щільно робіть це до того, поки не відчуєте тепло в долонях. І після того, як ваші долоні стануть теплими, ви начебто вмийте лице цим теплом. Якщо є бажання, можете розтерти лице і розм'яти ті м'язи, які того потребують. Як змінився ваш стан? Ви це помітили?